Ну що ж, друзі, сьогодні ми маємо відзначити ще одну приємну подію. Традиційно в університеті проводився конкурс «Міс Фото» та «Містер Фото» серед студентів університету, фіналістів якого, під ваші бурхливі оплески, ми запрошуємо на нашу сцену. Отже, фіналісти конкурсу Владлена Боровичка запрошуємо на сцену ФФБС. Віталій Шапка, ФФБС. Ольга Пивоваренко, ФМТП. Студенти, давайте трошки гучніше. В'ячеслав Коломійчук, ФМТП. Юлія Карпенко, ФДМ. Також Богдан Ігнатов, ФОАІС. Ольга Герасимович, ФЕМ. Гончарова Анастасія, ФЕМ. Юлія Мирончук, ВДМ. Валерій Жасан, ФЕМ. Ольга Полос, ВТМ. Дмитро Боровко, ФТМ. Дар'я Кулик, ФОАІС. Під ваші оплески Олександр Підіпригора, ФЕМ. Та Катерина Масюра, ФМТП. Ваші оплески. Це всі наші фіналісти, давайте їх підтримаємо, тому що зараз ми будемо оголошувати результати. Друзі, зараз ми переходимо до оголошення результатів. Голосування за переможців проводилося онлайн на сайті університету, де кожен студент мав можливість залишити свій голос за свого учасника. Отже, Інтрига. Ми будемо як Сергій Іванович, будемо довго говорити. Ну, звісно, настільки круто ми не вміємо, але ми будемо старатися. Так. Все попереду. Віце-містером фото стає хлопець. Студент Київського національного торговельно-економічного університету. Хто? Майбутній випускник. Майбутній випускник. Який прийде на зустріч випускників і буде казати, що я став містером фото 2016 року. Отже, віце-містером фото стає. Давайте поаплодуємо трошки, як барабани зроблено. Віце-містером фото 2016 року стає Дмитро Боровко. Ваші оплески. Підтримуємо Дмитра. Почесне звання, почесне місце. Тепер переходимо до віце-міс фото. Вона також студентка. Також дивно. Також варто зазначити, що дівчина. Дівчина, так. Ласково. І вона не переважна. Найчарівніша. Яка прийде на зустріч випускників і скаже: «Дімка, понімаєш, у нас така судьба. Ми віце-міс і містер». Отже, віце-міс фото 2016 року стає Анастасія Гончарова. Ще раз поаплодуйте. Всі, хто віддавав голоси за Анастасію та Дмитра, а всі, хто не віддавав, давайте просто поаплодуємо цій чарівній парі. Переходимо до містера фото. Містером фото стає... Це вже переможця, відчуваєте? Так, це переможця, це перше місце. Ми не відчуваємо, що ви відчуваєте. Давайте трошки вичніше. Ще раз поаплодуємо. Чудово. Містером фото стає Богдан Ігнатов. Під ваші шановні оплески. Ну і звісно, в день такого чудового свята ми повинні відзначити також переможницю в конкурсі «Міс Фото». Переможниця в конкурсі «Міс Фото» – це чарівна дівчина, яка часто, досить часто виходить на цю сцену. І це хто, Олександр? Масюра Катерина! Навіть сам. Ваші оплески, ще раз аплодуйте! Віце-міс ПТУ 2016 року. Дорогі друзі, також голосування проводилося і за найкращу пару. Отже, за результатами голосування кращою парою стали, як ви думаєте, хто? Кращою парою стали Віталій Шапка та Катерина Масюра у неповторному образі Аліси та Шляпника. Ще раз оплески.
важка фотосесія, багато часу на підготовку, і ось вона, довгожданна перемога. Ще трошки бурхливіших оплесків. Шановні друзі, присутні в цьому залі, невелика довідка. Два роки тому, до Дня всіх закоханих, в університеті відбулося відкриття романтичного кафе на першому поверсі головного корпусу. Всі ми знаємо про це, стіни якого прикрасили фото чарівних пар учасниць конкурсу «Міс Фото» та «Містер Фото» КНТУ. Цього року ми продовжимо традицію, і стіни кафе будуть прикрашені новими яскравими та романтичними світлинами учасників цьогорічного конкурсу. Давайте погодимо цьому, дійсно, це буде чарівно. Така у нас буде традиція в університеті. Правильно. Даруємо ще трошки оплесків і проведжаємо наших конкурсантів виглядацької зали під бурхливі овації. Вони всі переможці, вони всі прекрасні і чудові фотомоделі.